Свідома правова думка у школярів є дуже важливим атрибутом формування гідної правової держави, каже директорка Тернопільського навчально-виховного комплексу школи-ліцею номер 2 Інна Іванюк. Нам дуже важливо такі форуми збирати, де ми обговорюємо з дітьми їхню значимість, адже вони майбутні міністри, вони майбутні державні лідери. Тернопільський 11-класник Павло Гайдамаха досліджував медіаграмотність, яка є актуальною у його школі. Цей проект я готував, тому що в нашій закладі відкрився кабінет медіаграмотності. І нас проводиться там безліч уроків. Це дійсно цікаво, оскільки медіаграмотність – це вміння правильно якби, фільтрувати новини. 11 років поспіль відвідує учнівський форум у Тернополі «Криворізька команда». Директорка Криворізької школи номер 111 Світлана Бертнікова розповідає, що окремі учні, з якими приїжджали на форум до Тернополя в попередні роки, уже працюють у юридичній сфері. Чим більше дітей будуть знати про те, що власне вони мають ці права, що ці права повинні бути гарантовані державою, і це держава та, якою ці діти сьогоднішні будуть обов'язково керувати. Цього року ми привезли два проекти. Один касається прав дитини, інший проект касається формування правосвідомості. Ми підхопили ідею Інни Володимирівни Іванюк про те, що не буває відповідальності, яка не має наслідків. Як кажуть 68 стаття Конституції України, незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Цей форум дає якось більш зрозуміти, що ти теж можеш щось привнести, щось нове, тому що ми розповідаємо про це в нашій школі. Наша школа почала брати участь у виставках, наприклад, з галузі права, і доносити до, наприклад, своїх тих самих однокласників цю тему. Щоб зацікавити молодь вивчити власні права, важливо робити такі турніри, де кожен охочий зможе висловити правову позицію, зазначив заступник міністра юстиції України Сергій Петухов. Ми хочемо, щоб українська молодь з раннього віку знала про свої права, була зацікавлена в тих процесах, які відбуваються в українській державі, і відповідно активно захищала свої права і права інших людей. На наступні роки організатори сподіваються збільшити кількість учасників. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.